Друзі, вітаю! Росіяни вперше застосували в Україні потужну авіабомбу ДАБ-1500, передають німецькі ЗМІ. Давайте це проаналізуємо, що це таке, що це означає і загалом, якою має бути поведінка щодо таких історій. Тому підпишіться на цей YouTube-канал і зробіть донат для наших хлопців-дівчат з Інтернаціонального легіону. Збираємо нареби, щоб захистити їхні автомобілі. Залишилось 50 тисяч, 720 тисяч ми з вами зібрали, добиваємо, закриваємо і рухаємось далі купувати ударний дрон. Російські військові вперше використали в Україні потужну бомбу ДАБ-1500, вдаривши по Великій Писарівці Сумської області. Про це передає Більд, їхній інсайдер Юліан Рьобке, ви цього журналіста чули, він достатньо контроверсійний. За його словами, після удару у небі піднялася хмара диму заввишки 1 кілометр. ОДАБ, тобто об'ємно-детонуюча авіаційна бомба, це термобаричний снаряд часів СРСР. Приблизно за 10 метрів до влучення в ціль ця бомба випускає горючу рідину у вигляді аерозолю, який займається. Це називається об'ємним вибухом. Передусім ці бомби призначені для ураження фугасної дії живої сили та легкозаймисті техніки. ОДАБ мають різну потужність, площа ефективного впливу бомби до 300 квадратних метрів. Дана бомба, яка використалася, взагалі 500, тобто його модифікація 1500 дає на 500 квадратних метрів. Раніше росіяни застосовували ОДАП, але меншої маси, 1700 до 500 кілограм. Використання 1500 тонної бомби у населеному пункті Рьобкін називає новим дном війни Росії проти українських міст. Про використання цього снаряду також каже оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ну от про це він говорив в українських ЗМІ. Росіяни зараз максимально використовують усю номенклатуру своїх авіаційних бомб, які залишились ще з часів Радянського Союзу. Їх вони можуть виробляти за старою методологією. Зазначає, що в епіцентрі удару бомб ОДАБ тиск досягає 120 атмосфер, від цього неможливо сховатися. Тому, зазначає експерт, ці бомби максимально небезпечні, навіть більш, ніж класичні ФАБи. Ну от, що важливо ще розуміти в даному контексті, виступив сьогодні Туск і сказав, що Європа розуміє, що війна буде, але Європа не готова. Друге, почалися вже якісь скандали щодо закупки снарядів. Естонці вийшли з заявою, що грошей немає, дозбирують. Ну от, і вже там навіть російська пропаганда почала розкидати, що Чехія начебто заробляє. Не знаю, Чехія заробляє, ні, я цей контракт не бачив. Ну от, бо почали купувати по 1500 за снаряд, зараз там уже по 3000 за снаряд, відповідно, ціна виросла. Ну от, там від 1,5 мільярда до 3, і ну, вже починають шуміти. Я думаю, що це просто ціна снаряда органічно виросла, тому що в багатьох закупках вони ще дорожчі, і це не через там українських так званих корупціонерів, а дійсно тому, що ми входимо в ринки, викупаємо сотнями тисяч, і ціна може підніматися. Хоча не виключаю, що чехи можуть щось і заробити для себе. Не знаю. Ну, але точно не так, як російська пропаганда зараз це розповсюджує і подає. Плюс зараз теж будьте обережні, розносять по мережі X, колишній Twitter, інформацію, що російські війська скоро будуть під Києвом. Ну от ситуація складна, це правда, але точно не така, як її описують деякі люди, до речі, дуже часто і невідомі, які це розсилають. Друге, теж розсилають повідомлення по WhatsApp-у з точки зору там теж складності ситуації в країні, несправедливості в країні. Ми це знаємо, але це не привід здаватися, і це точно не привід панікувати, це точно не привід підігрувати путінській пропаганді. Росія заходить зараз з різних сторін, і це треба враховувати. Але і Заходу треба враховувати, якщо по нас б'ють новими видами зброї по 120 атмосфер, то Захід теж щось повинен зробити. Бо Захід Ізраїлю зараз дає F-35 і дає авіабомби, а Україні поки що нічого. Ось це проблема. Ось це проблема, розумієте, і нашим політикам-дипломатам треба щось міняти в переговорному процесі з Заходом.
Ви чули, що сьогодні переговорний другий процес, який веде Зеленський з Пісковим. Зеленський в американському каналі сказав про повернення до кордонів 22-го року. Пісков йому відповів, що ні, тільки окупація. То я не про цей переговорний процес, я про переговорний процес з нашими союзниками, які повинні дати зброю для того, щоб витиснути російські війська. Оцей весь непотріб. З нашої території. Зараз вони тут знаходяться, і тими поставками, які вони дають, вони просто розчиняються, їх занадто мало, і Україні не вистачає цього. І треба якраз нарощувати постачання зброї, нарощувати кількість її і об'єм через те, що зараз робиться, це просто так, щоб Україна нічого не говорила. Україна нікого не звинувачувала, і якраз, щоб Україна могла казати, начебто щось отримуємо. Але треба щось міняти, я вам говорив про це сьогодні в ранковому відео, що цей стіл треба перекидати і нав'язувати свої умови. Чи можуть робити? Можуть. Навіть якщо хтось із заробить якихось 500 мільйонів, чи навіть більше, в Європі мається на увазі, з тих, хто допомагає шукати, нічого страшного. Головне, щоб зброя була тут. На ціну ми не впливаємо, для нас важливий результат. Як західні країни це будуть робити, це вже їхня справа. Ще в Білому домі заявили про те, що вже повинні проголосувати за виділення Україні грошей, і також снарядів для ППО. І якраз ще раз закликали Конгрес це зробити. Подивимося, поки що йде надзвичайно складно. Прекрасна новина, сіра зона у Тополях на Харківщині підняли український прапор. Військовослужбовці української бригади «Сталевий кордон» підняли синьо-жовтий прекрасний стяг у селищі Тополя Харківської області, яке перебувало в сірій зоні, передає Держприкордонслужба. На відео видно, як бійці пробираються спершу крізь туманне поле, згодом крізь ліс, далі пробравшись в зазначений населений пункт, солдати йдуть попри хати місцевих і таки встановлюють прапор. В очевидно прострілюваній зоні. Ми не починали, але закінчимо цю криваву війну, йдеться в музичному супроводі. Відео про це передає «Зеркало тижня». Окупанти повинні постійно бачити, як майорить наш прапор, та пам'ятати, ми завжди готові захищати свої землі та знищувати ворогів, зазначають в описі на YouTube-каналі. Як відомо, селище Тополя розташоване в Куп'янському районі за 2 кілометри від лінії зіткнення та 5 кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Днями на Харківщині чоловік у власному подвір'ї підірвався на вибуховому пристрої. А росіяни зараз дуже багато обстрілюють Харківську і Сумську область, натякаючи, де саме будуть заходити. Бо там, де вони знищують міста і села, вони готують плацдарм до приходу так званих російських військ і російського кремлівського сапога. Тому знайте, що там, де росіяни вже починають зачищати села, це демонстрація того, що там вони будуть намагатися заходити. Друзі, зробіть донат, підпишіться на цей канал і напишіть, чому Захід так сильно затримує з боєприпасами, на вашу думку. Напишіть в коментарях, зробіть донат, підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!